Надія помре останньою. У четвер, 28 листопада, у Вільнюсі розпочнеться доленосний саміт Східного партнерства, на якому влада готувалася підписати угоду про асоціацію з ЄС. Так бути чи не бути цій угоді? Напруження в країні зростає з кожною хвилиною. Увесь світ слідкує за нами. Російські ЗМІ пишуть, цитую: «Сохранив интригу вокруг сближения Киева с таможенным союзом, глава Украины оставил открытой дверь для переговоров с Европой». Интригу установишь, и побачив вы, Сергей Гаранський, как завжди, оригинально и несподівано. Підпише чи не підпише Україна угоду про асоціацію з Євроспілкою? Відповідь на це запитання зараз цікавить абсолютно усіх, але при цьому ніхто, напевно, цієї відповіді не знає. До історичного рішення залишилося кілька день, і ніхто в світі досі не розуміє, куди піде величезна 45-мільйонна країна. Знаєте, це найбільша політична інтрига останнього часу. Українська інтрига. Україні давно напророкували визначну геополітичну місію. Без неї Російська імперія не може стати імперією справжньою. Тому за нашим теперішнім вибором до Європи чи до Росії стежить увесь світ. І весь світ досі не знає, що ж ми оберемо. Це справді сенсація. Ну хай ми, малоосвічений затурканий народ із дуже приблизними уявленнями про демократію та своє майбутнє, ми можемо чогось не тямити в нашій рідній політиці. Хай наші обранці, за яких ми голосували, не відають, куди піде країна. Це теж цілком логічно. Але решта прогресивного світу, вони досі не в курсі справ. Європа їздить і їздить до нас із візитами. Вірять і чекають, дають другий шанс за другим шансом. Уже кілька місяців. Усі факти свідчать, що влада до них не поспішає, а вони ніяк не махнуть на нас рукою і не знають, згортати свої місії чи ні. Навіть Сполучені Штати Америки, які теж стежать за нашим вибором, навіть вони не знають, що ми оберемо. США, які прослуховують навіть мобільний телефон Ангели Меркель і ще купу інших мобільників президентів та прем'єрів, які стежать за всім людством через інтернет, навіть вони ні вухом, ні носом телефонують і серйозно питають, які в нас наміри і коли це закінчиться. Росія, наш братній народ, який бачить нас наскрізь у більшості випадків, вони теж досі не мають певності, бо коли вони мають певність, то посилають усіх під три чорти і дозволяють собі хамські заяви про наш суверенітет, а тепер мовчать. Цілісінький світ нічого не збагне в наших реаліях. Схід, тонка річ, загадкова російська душа – усе це дитячий садок, порівняно із нашою рідною українською владою. Тільки її обери, а потім спробуй від неї чогось домогтися. Це вже не просто якась нудна традиційна демократія із передбачуваними політиками, вчинками і курсами. Це щось новеньке. Наш апогей делегування повноважень. Ми їм довірили свої голоси і долю країни. Вони після цього нікому нічого не винні. Сидять і тримають свою інтригу до останнього. Трохи почекай, народе, і ти все взнаєш про своє майбутнє. Стежте за телеефіром, весь світ за ним стежитиме.